З цього маленького ставочка витікає і бере початок річка ДЖУРИН. Протікаючи через урочище Червоне, вона перетворюється в самий великий і бурхливий водоспад на Україні. Після водоспаду вона заспокоюється і тихою ходою вливається в Дністровські води, заповнюючи великі простори Чорного моря. А яку рибу піймав? Коблика. Коблика впіймав? Так. А ну покажи. Де він той коблик? Дома. І що, піймався? Так. Так, то будеш думати, як їхати, щоб не поїхати. Це ж не сама приїхала. Ну, а де я? Що? Да? Боїшся? Не бойся, хто там? Каже, очі витріщила і боїться. Ви що, хлопців знімайте? А в нас там вже є. Ні, тату. Ні, то зараз поїдемо. Стойте. Тато. Тато? Дядя Коля? То пішов в магазин, садись сюди, зараз прийде. Хто прийде? Кому ти дзвониш? Кому ти дзвониш?
Я буду пописать. Сядь. Я хочу писать. Ну. Ложи помалу, це тобі не рідко. Ага. Я не
Це в нас річка, це що в нас дешево стоїть. От вона сюди впадає. А я молоко.
Зараз подивися зараз. Ви собі граєтесь так. Грайте, бігайте. А ми зняті. Ну, а ви це не взяли. А він спущений. Так. А от такі скільки стоять такі от? Ну, тут середня 8 і 5, мабуть. А це? 8. Ти маєш дома? Я буду. Я розумію, для чого мій товар знімати. Я розумію вас знімати. Ну, я розумію. Мама. Треба ще пішли. Ручка така самородна. Не самородна. Самородна. Відглистів треба пити таблетки. Так. Давай. А що не важко? А ящик тобі буде? Мама. Що сьогодні? Я вот це. Я візьму. Они помирають. Так, ми взяли дві. Я бачу. Ну що? І не дай мені ножик, ти скажи, що ти хочеш, я тобі куплю. Але то маленький є, то не тема. Що, ямку таку не могли жали?
навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мой святий оберіг, Оришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мой святий оберіг, Оришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мой святий оберіг, Оришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені. Ти що, знайшов ролик? Да. Де знайшов? На Покажи його. На дереві я його знайшов. Опа. Ти що, розстрілювати себе хочеш? Чи що? А навіщо? Забери в нього автомат, а то він ще себе розстріляє. Ви що, на війну готуєте?
Надо что-то придумать. Оно зеленого цвета. Тут є транслокатор називається. Приближає, віддаляє. Ой, де подивись. Оно зеленого цвета.